станом на цю годину внаслідок російського ракетного удару по Одесі загинуло 14 людей і 46 поранених. Така остання інформація. Зараз до нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пані Наталія, хотіли б дізнатися від вас оперативну ситуацію. Власне, що летіло на Одесу і куди ворог цілив? Ну, куди цілив ворог, знає тільки ворог. А ми можемо констатувати, що ворог в черговий раз вдарив по Одесі, використовуючи балістику. І, ймовірно, це були ракети «Іскандер-М». Причому ракетний удар був в дві черги, коли вдарила перша ракета в рекреаційну зону Одеси. Туди були спрямовані рятувальні служби, служби допомоги медичної. І внаслідок повторного удару, власне, і загинули представники рятувальників і медицини. Серед загиблих 14 людей є, на жаль... Ми так, маємо перервати це включення. Ми бачимо, так, що щось відбувається в Одесі. Люди, пані Наталю, якщо ви нас чуєте, ми бачимо, що за вашою спиною якийсь рух, люди кудись біжать, що у вас відбувається? Оголошена повітряну тривогу, і ми маємо перейти в укриття. Тоді так, тоді ми повернемося до цього включення, щойно буде така можливість і технічна, і безпекова.